Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу мій тренінг про рукава, але коротенько, як я проходжу тренінг на даний момент. Так, оце наш тренінг на комп'ютері. The main being, we now have a better ability to go long for fire attack. If you're choosing to use this as a supply line, drop the bundle off to the side, break the coupling, you now have a male end, a double female end hydrant bag to make your connection and пізніше, layout, or you can use the sort of hydrant connection you want. На інтернеті подивились відео-лекцію, приблизно 10-15 хвилин, і йдемо практикуємось. Інколи сидимо в класі, ну недовго. Ніхто не пише купу паперів. Немає такого в нас. Провели тренінг. Попрактикувались. Ми кажемо hands-on. Ну, руками, так? Взяли, попробували фізично. І вдосконалюємо. Отакий в нас процес. Немає, щоб ми сиділи, слухали якогось начальника, який десь щось прочитав в книжці і пізніше нам розказує байки. Такого немає. Що трапляється? Професіонали. Якщо моя робота пожежний парамедик, я нікому в моєму департаменті не розказую за космос. Відеотренінг на інтернеті. Получається, вся специфікація, і ось так ми тренуємось. Дуже просто. Дуже-дуже просто. Діла, в нас є професіонали, і в нас є багато пожежних, які мають специфічний тренінг, який вони пройшли і який вони навчають.